Вітаю усіх. На зв'язку сьогодні в мене Марія Воробець і Анатолій Кондратьєв, і ми продовжуємо серію наших програм «Духовне Дадзебао». Для початку я прошу вас підписатися на наш канал, якщо ще досі цього хто не зробив, поставити вподобайку. І розпочати я хотів би з такого листа, який мені один наш глядач надіслав у приват. От він написав там: «Слава рідним богам! Спостерігав у Фейсбуці за діяльністю деяких самопроголошених волхвів і зрозумів, що діють вони по вербовці, як попи з КДБшними погонами під рясою. Підозрював декольких, котрі нестримні, брутальні в спілкуванні, не здатні сприймати конструктивну критику на свою адресу або ж навіть нейтральну публікацію. Замість проаналізувати, одразу вдаються до гарячкових нападів та нецензурщини. Колись в обговоренні правильності розташування кольорів на прапорі України один там якийсь світовид перейшов на особистості, обзивав та принижував абсолютно безпідставно. Зрештою, заблокував цього глядача. А вчора отримав повідомлення від подібного так званого волхва, теж із якогось Запоріжжя. От яке. І чого? Бо він поширив наше відео в їхній спільноті. Називається «Внук», і вона там, ну, образно говоря, дашбога. І після цього адміністратор цієї спільноти написав мені особисту переписку у Фейсбуці, всяку гідоту, обізвав мене, сказав, що видаляє зі своєї спільноти, і послав дослівно матюком. От така от ситуація буває. Ну, що сказати можна з цього приводу? Ну, взагалі-то ми кілька разів вже говорили в різних наших програмах, що оці всі релігії, вони під ковпаком спецслужб були. І ці одновітні релігії, так звані там, всякі там Куровські, там все, вони всі фінансуються з Москви. Можете це, ну, подивіться самі, да, які в них будинки, ви ж не жертвуєте стільки грошей, щоб вони будували собі і нормально так себе почувалися. Їх проплачують, їм дають реквізити. Колись це такий сайт зараз дуже популярний, а якась там із Вишгорода дівчина Настя, Ана Стара, якась там Алатра. Я колись, коли вони розпочали свою діяльність, подивився на їхні сайти в інтернеті. Ну, можете мені повірити, я розбираюсь в сайтах, кожен сайт коштував мінімум 10 тисяч доларів на той час. Ну, звідкіля в якоїсь дівчини з Вишгорода, розумної, ну, так там було декілька сайтів, штук 5, мабуть, однакових сайтів, на яких ця книга поширювалась там. Ну, значить, якщо хтось за це вкладається гроші, так, то, значить, воно комусь треба, щоб вас тут задурити в ваші мозги і тримати вас в якійсь там пастці духовній, так званій. Як воно діє завжди? Ну, ми це завжди обговорили, що для того, щоб брехня вам запала в голову, треба її змастити правдою. Тобто я розказую правду, і потім трошки брехні. І ця брехня, я кажу, так, але трішки не так. І вона псує весь той ефект від тої книги «АЛЛАТРИ» чи ще від чогось. І треба бути дуже уважним, щоб її розрізнити, оцю саме брехню. Прошу доповнити мене. Ну, дозвольте мені. Я не дарма в мене на гасло на Фейсбуці написано: «Я той, котрий знаю про хибність будь-якої релігії». Будь-якої релігії. Давайте почнемо з того, що Асоціація американських психологів і психотерапевтів релігійність признається психічною хворобою. Так, хтось каже, так, це америкоси, вибачайте, найпотужніша асоціація в світі. Найпотужніша. Тому це перше. Друге. Якщо подивитись на людей, котрі дуже зациклені на релігії, тут чітко видно шизофренію. Давайте не будемо викручуватись від цього. Подивіться уважно, і ви побачите. Третє. Українці деякі, думаючи, що вони відійшли від християнізму, правильно, християнізм, ісламізм, християнізм, а не християнство, як нам брешуть, відійшли від християнізму, думають, що вони придумали собі різновірство, саме різновірство, я кажу, тому що одні язичники, друзі рідновіри, треті рунвіри, четверті ще якісь і так далі. Тобто різновірство придумали і думають, що це правильно. Але повторюю вам ще раз, релігія – це шлях роз'єднання. Ре – зворотний рух, ліга – об'єднання. Це шлях роз'єднання. Будь-яка релігійність роз'єднує людей, а не з'єднує. З'єднує тільки світогляд, котрий ґрунтується на знаннях своєї історії. Вчора моя дружина читає лекції дітям, дистанційне навчання, вона читає історію. І узнаю таку цікаву річ, котру я не знав,
що в конфуціанських школах в Китаї основну увагу приділяли читанню предмету історії. Історії, бо історія відкриває нам шлях до того, щоб ми знайшли себе там і побачили, де ми правильно йдемо, а де неправильно. Це перше. Друге, але ж в Україні історія вся написана в Москві, ви знаєте. Тому читаю, я дивлюсь також цю історію, і там такі побрехеньки забиті для 5-6 класу, що просто диву даюсь, ну, як наше міністерство пропустило. Але ж потім думаю, а хто ж там в міністерстві сидить? Такі ж самі. Тому навіть термінологія, м'яко кажучи, російська брехлива, розумієте? Слово «віди» написати не вміють. Пишуть «веди», а українською «веди». Хто кого куди веде, я не можу зрозуміти. Ясно, що куди ведуть. Тому придумали собі різних богів. Та люди добрі, ніяких богів не існує. Якщо ви хочете звати інопланетянина, який вище нас розвинений технологічно, а може й духовно, називати Богом, да називайте тоді собака називає вас Богом. Тобто, хто кого годує, то і є Бог. Ну, смішно слухати, який даш Бог. В історії записано даш Бог, без Г. Який придумують собі, як знов богів. Ну, з одним я спілкувався досить таким розумним поетом, скажу так, Володимиром. Так він казав, що невже ти не розумієш, що для тупих людей релігія, а для розумних знання. Дорогі мої, то перестаньте бути тупими. Панове українці, ви були завжди найосвіченішою нацією у світі. Дюма син, котрий мандрував Україною, писав: «Дивна країна Україна, тут навіть кухарка вміє читати». Ви собі розумієте? Кухарка вміє читати. А як згадайте нашу Анну Ярославну, котра вийшла заміж за Онрі першого. Онрі, французькою звучить Онрі. Онрі першого. Так він, король, не вмів читати, а вона знала 5 мов, всіма могла писати, спілкуватись і так далі, і так далі. Тому перестаньте бути тупими, панове українці. Ідіть до знань, ідіть до розуму. Тільки це шлях, а не до релігії. Дякую. Ну, я хотів би там пару слів ще додати, ви ще можете знати, що в Франції аеропорт Орлі в Парижі називається в честь нашого Пилипа Орлика, так? Бо я так називали там. Ну і крім того, ми можемо ще якби сина Пилипа Орлика, сина. Він там був великим вельможею. Ви самі можете зрозуміти, що не потрібен посередник вам, щоб ви, наприклад, з'їли яблуко там, чи якісь ласощі, щоб з'їли. І точно так же спілкування з абсолютом не потребує ніяких посередників. Може бути та людина, яка тільки може вказати вам шлях до цього спілкування. Але оця вся обрядовість, яку вони там проводять, руки піднімають, ленточки на голови одягають там, чи якісь там дивовижні одяг якийсь там одягають, це все веде тільки на зовнішню атрибутику, немає ніякого внутрішнього змісту. Єдиний зміст – це обдурити людей, щоб показати, о, дивіться, як він одягнувся, значить він же ж, мабуть, розумний. А ну, яке це відношення має? А ті, хто називають себе чужими іменами, тих, хто колись народжувались, а народжувались колись там Велеси, всі вони були, вони собі... Це їхня територія свідомості, так би мовити. І вони багато чого вклали в свідомість людську взагалі, в розвиток сприйняття взагалі. Отже, ті, хто себе називають ними, ви не через саме ім'я ви не станете тим чи іншим, скажімо, духовною істотою, начепивши на себе певне ім'я. І називаючи себе волхвами, ви перш за все, люди, котрі називають себе так, вони перш за все дуже велику ношу на себе беруть. Тому що це, називаючи себе так, це перш за все відповідальність духовна. І тому варто розуміти, що тільки саморозвиток, тільки розвиток людини може підняти людину, одухотворити, скажімо так, і дати глибоке усвідомлення того, хто ти, ким ти є, а не ким був там Велес чи той чи інший, скажімо, втілена істота духовна.
Отже, називати себе – це, знову ж таки, це перш за все відповідальність. І часто людина не справляється з цією відповідальністю, і тому кармічно перебуває в важких станах, і з нею відбувається таке. Тому говорити про якісь такі речі, то треба розуміти, перш за все, про що мова йде. І тому і духовна людина, тому що тут глядач розповідає, що його дійсно там посилали і всіляко називали. Духовна людина, перш за все, це є порядна людина. Вона може вказати певні точки дотику там, чи якісь нерозуміння, ну, вказати шлях, але обзивати там всілякими словами – це непорядно, перш за все. І тому не вірте дійсно таким волхвам в лапках і таким, і всіляким таким, котрі себе так називають. В кожної людини є ім'я Анатолій, Кондрацій, Анатолій Коновал і так далі. Вони себе не називають велесами і, скажімо, ну, волхвами і так далі. Тому це відповідальність, перш за все. Дякую, гарний лист, дякую глядачеві. Якщо у вас є всілякі там дуже цікаві розповіді на цю тему, ми можемо з вами поговорити, і щоб ви розкрили питання ще глибше. Підключити вас в наш ефір. У нас якби вільних місць багато. Ну, хто бажає. Так. Пишіть нам, і ми розглянемо питання, щоб вас підключити до нашого ефіру. Ну, і ще хотілося б... Чекайте, можна ще, буквально, я хотів ще сказати стосовно так званих волхвів. Ну, по-перше, у нас декілька слів, котрі називають учителів. Волхви, мольфари, кривійти і вайделоти. Люди не знають цих імен, мольфар дехто знає, бо нахватались, вибачайте за мою емоційність, як собаки блох, не знань, а інформації. І вже, значить, кричать, ми волхви, щоб стати волхвом, мольфаром, кривійтом або вайделотом, я досліджував це питання, треба було пройти університет, 14 років навчатись, так званому національному родовому університеті. Ну, може, слово університет там не було, може, школа і так далі. 14 років, причому дівчаток забирали в 13 років, хлопців 14 років, причому забирали грамотних, щоб умів писати і так далі, там ніхто там не навчав вас писати і арифметиці. І навчали дуже серйозно, і після, тільки після випуску з цієї школи, а між іншим, по дорозі дуже багато відсіювалися, тому що навчання було дуже жорстке. Навчались всі за одною програмою і бойові мистецтва, і хілерство, ну, тобто лікування, і магічні знання, і педагогічні знання, скажімо так. Навчались всі за одною програмою, а коли виходив, випускався звідти з цього університету, то вже люди йшли самі за своїм вибором душі, скажімо так. Як правило, жінки ставали хілерами, тобто лікували, знахарями і так далі, відаючими матерями, відьмами, те, що називають у нас перекручено. А хлопці, як правило, йшли або козаками, або вчителями. Між іншим, жінок не було волхвів. Зараз придумав слово волхвиня вже. Ну, завтра придумують, що завгодно. Тому, Анатолій Ілліч, волхвиня – то дружина волхва. Да. Як є міністр і міністерша. Да, міністерка. Так от, мої дорогенькі, ну, покажіть мені хоч одного то так званого волхва, котрий закінчив університет і має професорське звання волхва. А це 14 років навчатись. Це не просто аспірантура. Це про докторантура також, ви бачите, 14 років. Хто у нас навчався цього? Він прочитав дві книжки, одну Лоско, другу Коровського, і вже щасливі, вони вже волхви. А, ще, як мені Коровський сам особисто сказав, мене висвятили на волхва. Я кажу, Володя, як тебе висвятили? Ну як, на мене руки наклали. Добре, що не на горло тобі наклали руки. Наклали руки на голову, і він став волхвом. Давайте понакладаємо руки
Почніть з того, хоч Зеленському накладіть руки, може порозумніше. Дякую. Я не можу цих речей терпіти, оцих смішних і дурних речей. Ви коли-небудь, мої дорогі українці, ви до розуму прийдете коли-небудь і будете вірити, кому попало, різним пройдохам. І самі не будьте ж ви, ну не будьте ж ви простофілями. Ну, дорогі мої, простофілям, нас роблять простофілями, а ми погоджуємося. Наша менша вартість, ну так, світиться, просто збринить. Позбавляйте жаресь через цього. Ну, прийміть, зрозумійте, усвідомте, що ми не простофілі, ми українці. Дякую за увагу. Ну, і хотілося б ще додати, що от вона правда завжди неприємна. У мене от в моєму, ну, в моєму життєвому шляху завжди було дуже багато випадків, коли я просто так щось ляпну, а людина дуже ображається того, що якраз я сказав саме ту правду, яку вона не хотіла чути. І от, наприклад, мене вигнали з сайта «Народний глядач за правду», так? От якби, ну там, його керівник цього сайту пише, що Гітлер класний менеджер і решта, ми там далі розглянемо це питання, бо у нас є таке запитання. І коли він сказав, ну куди ти вже лізеш, Ігоре, да, то він якби вигнав просто. Да, правда, вона завжди ну, така різка і неприємна, її як можна не заховаєш ніде. І навіть якщо людина на собі не показує, там де внутрішнє я її розуміє, що ви йому сказали правду, і з нього спадають оці всі його волхви, спадають та все. І він розуміє, що він ніхто, і звати його ніяк. І йому це настільки неприємно, що він не хоче цього чути, того краще того, хто говорить правду, видалити. І от ну таких було дуже багато. Ви знаєте, як це відбувається. Он візьмемо приклад того славно звісного Радомира Ісуса Христа. Що з ним зробили за правду? Так що, якщо вас просто бадять, це вас нормально ще. Радуйтесь цьому. Але бачите, ну я би все-таки рекомендував і далі поширяти. Да, відпадають друзі, навіть дружини відпадають від ну і там супруги ці один від одного, того що комусь неприємно цю правду робити. Але якщо одні двері зачиняються, то 10 інших відкривається різних. Розумієте? Я ні на хвилини не жалкую, що зараз живу оце життя, що від мене відпали друзі. От, наприклад, навіть я вчора оце робив там відео. У нас ну трошки ушкодилося і не було що поставити. Я подумав, що треба поставити фотографії свого духовного досвіду стосовно там, як я там в експедиціях був. Ну, я скажу, що там було понад 1000 експедицій, це такі якісь знакові експедиції. Україну я об'їздив взагалі всю, майже кожні вихідні ми хапали там, ну не 1000, ну не знаю, ну сотні були цих експедицій, я скажу. І в принципі, кожні вихідні ми кудись там виїжджали з цією бригадою, прожили, можна сказати, в одному наметі кілька років і все. І я почав шукати фотографії, ясно, що вони в мене на комп'ютері не шукаються, так? Бо в мене їх там немає. Це вже було дуже давно, 10 років майже тому. І, в принципі, я подумав, що знайду своїх фейсбучних друзів на їхніх профілях, там все. Почав шукати, так мене багато людей з тієї школи, кілька чоловік забанило. Я їх не можу відкрити, їхні профілі. От виявляється, як людина не хоче чути правду. Вона не хоче йти далі, їй приємно залишатись в тій школі, так, не рухатись. Тобто, ну дивіться, я вважаю любу школу, будь-яку школу, корисною. Але вона користі дає, відповідно, от дивіться, наприклад, вам сподобалось дуже у першому класі навчатися. От так сподобалось капець. Ну коли ви третій рік підряд в першому класі, то це вже хвороба, розумієте? Треба йти в другий, третій клас, в інститут поступати, докторантуру, і немає цьому меж ніяких, розумієте? А коли ви от знайшли якусь там вчителя чи ще когось і з ним сидите, ну подивіться на вашу першу вчительку. Ну то тупейше создання, яке АБВ говорило, завжди буває так. Перша вчителька, вона нічому не навчила, крім оцих отазів. Не можна за неї чіплятися. Ідіть ви ще далі. Ну, я про свою так сказав. Не знаю, як у вас там, може ви там готовите кожне там на 1 вересня даруєте і букет квітів, можна подарувати. Ясно, це якби вона дала свій шлях. І я цій школі дуже вдячний за свій той духовний розвиток, який вона мені дала, за цей досвід, за ці якби вміння керувати цими всіма енергіями, глибинне розуміння магії. Це мені дала ця школа. Але залишатись в цій школі весь час і не розвиватися, ну це то же саме, що залишитись в християнстві, що залишитись в цих різновірів, як каже Анатолійович. Ну будь-де, немає розвитку, це смерть. Життя – це як велосипед. Поки він рухається вперед, він стоїть на двох колесах. Як він зупинився, він упав. Це смерть. І це тільки питання часу. Якщо ви зупинили своєму розвитку, то ваша смерть – це питання часу. Наскільки там вистачить тої інерції ще пожить? Тому розвивайтеся, змінюйте школи, змінюйте все, але ну, свідомо і усвідомо нас треба робити. Дякую за увагу. Ну, перейдемо до наступного запитання, мабуть. Наступне запитання у нас від Ірини Володимирівни Куніченко, яке я, до речі, тоді розказував стосовно того, вона задала запитання, мій духовний досвід в школі «Шлях просвітлення». Ну і тут написано, дякую за вичерпну відповідь. Питання до Марії.
якщо так все в природі і всесвіті добре і гарно взаємодіє, що не потрібно, а навіть ну, шкідливе втручання людини, то чому стільки зла на землі? Невже тільки завдяки нерозумності людини? Дякую за запитання. Ну тут слід розібратися у тому, що таке людина. Насправді є такі дослідження науковців, які, ну, тобто, які твердять про те, що якщо дитина до 5 років не чула ніякої мови і не говорила, тобто її десь ізолювали там в лісі і так далі, тоді після 5 вона вже не заговорить взагалі. Тобто, як це працює? Людина сама по собі має мозок, ми знаємо, і той мозок розвивається. Мова взагалі, мова, як існуючи, ну, це не тільки спілкування. Мова взагалі не для спілкування, а для розвитку оцього коробочки, так би мовити. Спілкування у нас було, до речі, спочатку телепатичне. У нас особисто, у українців, тих духовних людей і так далі. Але мова, ці звуки, вони у нас виявляються не тільки для спілкування і передавання інформації, а для розвитку ментального, для розвитку мислення. Ось, і для розвитку сприйняття. Тому що саме людина думає мовою в основному. Думає словами. Ось. І тут треба розуміти, що завдяки тому, що людина думає словами, в неї можна вкласти програму. Тому що, скажімо, і яку програму вкладуть, там до 5 років в основному, а там, да, і потім ще, ну, скажімо, там тих 14 років і так далі, то так вона і буде сприймати світ. І тому, а дуже багато в цю програму вклали не істинного в свій час. І тому людина сприймає світ нецілісно, тому вона від'єднана від духу. І перш за все, от, в школі треба давати знання про те, що все, що ми бачимо, це є, перш за все, виникло, створилося з духу. Все одухотворене. Вся жива матерія, вона є породженням духу. Тобто цієї енергії, цієї мудрості, без якої, ну, нічого не існуватиме. Ось. І тому людина таким чином, тому що вона не сприймає світ цілісно, вона ламає навколо себе оцю гармонію, так би мовити. І таким чином вона потрапляє у пастку, в карму і так далі. І тому у нас є оці передачі духовні, перш за все, для того, щоб внести інформацію про цей дух, про цей ефір, про те, як створена ця матерія. І завдяки тільки цьому людина зможе орієнтуватися у просторі краще. І якщо би про нашу енергетику, про нашу біоенергетику, про наші енергетичні поля, про наше перебування у просторі як духовної істоти викладали в школах, людина повністю розуміла, усвідомлювала, що вона є цілісною, перш за все, і вона невідривно, її думки, її все, от все енергетичне поле, перш за все, невідривно пов'язане із усім простором у Всесвіті. І тому вона коли вона завдає шкоду ближньому, вона завдає шкоду перш за все собі. Тому що все пов'язано і все є в єдності. Ось. І, ну, це питання дуже глибоке. Дякую, що ви задали це запитання, тому що ми самі собі дійсно шкодимо. Але перш за все ми шкодимо тільки через те, що в цю програму, яка в нас була, коли ми прийшли на цю землю, видозмінили.
і відв'язали нас, роз'єднали нас із нашою основою, з нашим духом. Дякую. Продовжуємо тему у вас, у Анатолія, може я потім ще доповню. Ну, тут можна ще що сказати, що якби, якщо ви думаєте, що це НЛП десь від вас далеко, то ви, ну, помиляєтесь. Так, це НЛП в нас на кожному кроці зроблено. Якби є певні сутності, які зацікавлені в цьому управлінні. І от зараз я вам покажу фотку, я зробив учора буквально її, не знаю, як вона там видно буде. От, дивіться, бачите, це бігборд висить. Написано «Не виходь назовні», бачите? Але «не» ви не побачите там, хоча воно є. Розумієте? Оце і є НЛП, яке в повсякденному житті у нас відбувається. Це нейролінгвістичне програмування, коли на нейрорівні, скажімо, на мозковому рівні, за допомогою слів програмують вас і викликають якісь дії чи ще щось. Розумієте? І є певні сутності у нас на Землі, інопланетні сутності, ми про це говорили, які оці знання дали певним людям, і через цих людей вони якби цим процесом намагаються управляти і керувати в своїх цілях, які їм потрібні. Але дивіться, тут такий є прикольчик невеличкий. Прикольчик заключається тут в тому, що вони самі особисто і не можуть сюди втрутитися, бо коли вони особисто почнуть втручатися в наше земне життя, тоді якби таких самих сутності, тільки набагато сильніші, дадуть їм по руках і по башки, чи що там у них місто башки тоді, да? І виходить, що вони беруть людей певних і дають їм оці знання, і за допомогою цих рук вони намагаються втрутитися в наше земне життя. І зараз це поки що в них дуже успішно виходить, але все більше і більше людей прозріває і починає бачити оцю брехню, наприклад, як на цьому плакаті, який він тільки що показав. Я вчора буквально ввечері йшов, побачив, бігборд висить. От думаю, з фоткою пригодиться. І от згодилося. Цікавий момент, цікавий момент. Ви дуже класну тему підняли, пане Анатолію. Справа в тому, що подивіться Біблію. Не убий, не укради, не прилюбодій. Будь-який психолог освічений вам скаже, що частка «не» не сприймається мозком. І тому убивають, крадуть, прилюбодіють. І це ж те ж саме. В метро написано «не біжіть по ескалатору», всі біжать, і в тому числі я біжу. Там «не сідайте на ескалатору», а пацани-студенти сідають. І написано «не», і говорять «не». «Не», не сприймається. «Не», не сприймається мозком людини. І на цьому якраз і ґрунтується от нейролінгвістичне програмування, про яке сказав мій друг Анатолій. І люди добрі, ви можете це зрозуміти чи ні? Ви можете, читаючи Біблію, зрозуміти, що це дуриловка? Це просто дуриловка. Психологічно грамотна дуриловка. Не убий. Убивають. Убивають на війні. Мільйони убивають? Мільйони. Коли ми вже опустимося на землю і почнемо думати? Я вас дуже прошу, ну почніть вже думати, мої дорогі українці. Ви дуже розумна нація. Ви дуже розумна нація. Але нас зробили меншовартісними дураками. Розумієте? Меншовартісними. І через це виходить те, що і нас програмують, і нас, нас лікують через одне місце, як я казав, ну, розумієте, через яке, і так далі, і так далі. Ідіть до знань, ідіть до знань, вивчайте себе, пізнайте себе, і тільки тоді ви станете нормальними людьми. А нас просто поступово перетворюють в тварин. Розумієте? Перетворюють. І ми, на жаль, піддаємось цьому. Дякую. Так, ще кілька слів. Наша мова, вона насправді дуже багата і дуже символічна. Так, несе дуже багато інформації. Але перепаскудити можна буквально все. І тому навіть слід розуміти те, що, по-перше, якщо заглиблюватися у власну середину, перш за все, а ми є макрокосм і мікрокосм, отже, і весь космос знаходиться в нас всередині, то чому от нас всіх все от перекрутили у голові людській, і чому вона так обмежено сприймає світ? Тому що поступово ця вібрація, чому вібрація взагалі на планеті Земля падала? Колись в нас не було ні місяця поруч з планетою, не було, ну, Земля знаходилась трошки ближче до Сонця. І у нас, ну, було набагато легше життя як в раю. Це ми
якби принесли оцю. Тобто, якщо зберігати от той стан свідомості, в якому ми були 40 тисяч років тому, минулому, і ми зараз повертаємося саме до цього стану, це є повністю єдність із космосом, перш за все, із Всесвітом. Не тільки, ну, само собою, що наша планета, а наша планета де знаходиться? У космосі. І тому треба розуміти, що пізнаючи себе, ми пізнаємо Всесвіт. Ми пізнаємо космос, бо ми не те, що невідривні від нього, а нас відірвали через цю ментальну установку. Нас відірвали через наше сприйняття. Ми нерозривні з цим Всесвітом. У нас є ці канали, котрі нас поєднують не тільки з нашим Сонцем, а з центральним Сонцем Всесвіту. І от якщо заглиблюватися у власну середину, ми починаємо розуміти, що все не так, як нам казали. Все насправді не так. Марія, все... а хто відірвав і хто казав? От ти говориш, нас відірвали, хто відірвав? Ну, це історично складено. Це ми бачимо, що, по-перше, нав'язування того, що ти є, перш за все, це релігія насправді. Тому що дійсно те, що ти є раб чиїсь, те, що ти повинен служити, те, що ти ніхто, людина – це якийсь там мікрочастина, і вона, від неї нічого не залежить. Оце ця установка, вона дуже сильно змінила взагалі людину як таку, і навіть її зовнішню. Тому що ми були колись і більші, і ростом, і так далі. От. І в нас гравітація була. І от через оце... Але хто це хто особисто це зробив? Це певна цивілізація, яка називається рептилоїди. На одній із планет вона знаходилась. І вони дотепер вони не сприймають людей за людей. За духовні істоти, за істот взагалі. Вони вважають їх, як от називають їх бидлом, це їхнє слово, там ще якось. От. І вони в свій час, це була війна, дійсно війна у нас була, от, яка сталася. І завдяки цьому Земля трошки відштовхнулася від Сонця, ну далі відійшла, і оцей місяць появився над планетою і так далі. Це дуже глибока тема. Але ми зараз, якщо будемо заглиблюватися у власну середину, ми можемо і це побачити. Ми можемо і приєднатися до цієї, скажімо, інформаційного потоку, котрий нас приєднає до цієї нашої історії. А в ДНК у нас є все, абсолютно все. Наше тіло тримає пам'ять всіх життів. І ми нікуди від цього від себе ніхто ще нікуди не пішов. І насправді, якщо ми будемо пізнавати себе, і через себе ми будемо пізнавати простір. Треба тільки прийняти. От через прийняття, ми говоримо в передачах, через прийняття себе такою, як я є тут і зараз, вже тут, ми пізнаємо себе. І от через прийняття ми навіть входимо в медитацію. І не слухайте ніякі там дійсно те, що вам нав'язали, що ви ніхто, що ви ніщо, що там і так далі. Оця меншовартісність, вона від'єднала людину від власного духу. Дякую. Ну, на жаль, час нашої програми добігає до кінця. В нас ще залишилось там запитання, не знаю, чи зможемо ми відповісти там за одну хвилину на нього. Як ви сприймаєте Сталіна і Гітлера? Це ж були дуже химерні сутності, любити їх аж ніяк неможливо. В голові один негатив. Як налаштувати своє сприйняття на позитив? Це до того, що коли ми кажемо телебачення, а там як не про Сталіна, то про Гітлера. От. Я не знаю, давайте, мабуть, ми це питання перенесемо на наступний раз, тому що, ну, в принципі, як сприймати? Є такі умови, і вони з'являються. Дивіться, в Росії кожен хоче бути Путіним. І якщо поставити любого громадянина, той, який за нього голосує на місце Путіна, не факт, що буде менше крові проливатися. Вони можуть бути ще навіть жорстокіші. Там така обстановка складена. Знову ж, за допомогою оцих от ментальних речей. Якщо пам'ятаємо, коли Гітлер воював, коли Сталін воював, вони парадами накачували енергетичну обстановку на війну.
Пам'ятаєте Гітлера, які були мітинги по 100 тисяч чоловік там з факелами, з усім таким? Вони накачали народ на війну оціми технологіями. Точно так же і Сталін робив з другого боку. Того нічого випадкового немає. Вони виконували волю тої більшості. Не сам Гітлер винуватий там. Не було б Гітлера, був би якийсь там Бургер, Мюллер, там не знаю, ще хтось був би. Не було б Сталіна, був би там багато людей було у порів у тих, от яких в комуністичній партії. На його місце там всі хотіли. Берія був там, Єжов, ну вони скільки людей знищили. Та там достатньо вистачало людей, щоб бути замість Сталіна. Тому була просто така обстановка, як кажуть, народ потребував і лідер з'явився. От якщо ми змінимо нашу свідомість і будемо потребувати іншого лідера, то з'явиться і інший лідер. А зараз ми маємо те, що маємо. І при тому, бачите, не найгірший ще варіант. Могло бути ще гірше, бо народ зміниться вже зараз, починає якісь зміни хотіти, і от щось починає змінюватися. Ще хтось хоче додати, бо там у нас час вичерпується зовсім. Ні, до наступних зустрічей. Давайте на наступних зустрічах ми цей обговоримо вже більш детально, бо зараз немає дійсно часу. Просто одне слово. Знайте, що ви є духовна істота, а дух, він безкінечний. Безкінечний. Дякую. І вічний. І вічний. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Ставте вподобайки, поширюйте цю програму. Якщо від поширення цієї програми хтось від вас відвалиться, то це буде вам тільки на користь. Задавайте нам запитання ще. Підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей. Щасти усім вам. До побачення. До зустрічі.